Вітаю всіх телеглядачів. Це інформаційно-аналітична програма «Про нагальне» на телеканалі «Центральне». З вами Анна Морозова. І сьогодні ми поговоримо про те, що управління Капбудівництва Полтава оголосило тендер на капітальний ремонт трибун та підтрибунних приміщень картодром Полтава. Загалом сьогодні обговоримо, відповідно, наш полтавський картодром. Ну, а в другій частині ми обговоримо тему проблем з перевезенням полтавців. Вона зачепила майже кожен населений пункт. Також так сталося і в селі Щербані. Там скаржаться на перевізника, який не вийшов на рейс. Люди обурені, бо не знають, як їм добратися до роботи, дітям до садочків. Я нагадаю, що прямий етер про нагальне можете дивитися не тільки з екранів телевізорів, а й в офіційній групі телеканалу «Центральний» у Фейсбуці. Там ви можете залишати ваші коментарі чи питання, тож не перемикайте. І починаємо з теми ремонту картодрому Полтава. Журналісти «Центрального» підготували сюжет на цю тему. Дивимося. Ремонту потребує, власне, весь спорткомплекс, але зрозуміло, що коштів на все не вистачить, тож визначалися з найнеобхіднішим, розповідає його директор Віктор Черниш. Та згадує, як минулого року картодром Полтава планували відремонтувати у рамках програми бюджету участі. Проєкт реконструкції картодрому отримав майже 1800 голосів. Тоді на ремонт передбачалося 1 400 000 гривень. Але через пандемію коронавірусу гроші спрямували на боротьбу із захворюванням. Потім науковцями Полтавської політехніки була зроблена експертиза. Визначилася з першочерговими роботами та розробили кошторис на понад 4,5 мільйони гривень. Тож директор сподівається, що гроші таки виділять. Ви знаєте, я давно тут працюю. Я скільки працюю, скільки сподіваюсь. Ну, так близько не підходили ні разу. Це вже, ну, я так сподіваюся, що да, якщо нічого не помішає. Тендер на ремонт спортивно-технічного комплексу «Полтава» управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому оголосило 19 квітня. Очікувану вартість робіт визначили на рівні 4,7 мільйона гривень. На ці гроші планується, зокрема, облаштувати нові глядацькі місця. Рушиться железобетон. От це от 6 рядов знімається повністю, покривається гідроізоляцією і зверху бетонірується. І міняються скамейки. Це на протяженні всієї трибуни. Окрім підлоги, в першу чергу треба зробити дах, показує директор. Бачите, вон колони, криша і просвіти. Тобто, от этот верх закривається, присоединяється, щоб не текло по стінам. І це на протяженні тоже всіх от этих. Тут буде опускатися пол, оце буде ниже, тому що там ще тут ступеньки, поміняються двері і оба, оце один. І другий точно, ну, так же буде. Всередину зайдемо, глядемо. Давайте зайдемо. Оце в дощ, да, це затікає. Тепер далі, от давайте от тут відкриємо. Ну тут ми хоч більш-менш підтримуємо. Давайте відкриємо цю комплекту, тут взагалі видно. Оце воно так от. Бачите, що робиться? Виділених коштів на все не вистачить, зазначає Віктор Черниш. Тож підтрибунні приміщення співробітники картодрому планують підтримувати власними силами. А ось пішохідну зону з іншого боку трибун, як і підпорну стіну, що осипається, треба робити вже цього року. Завершити роботи планують до грудня. А от щодо самої траси, то на ній двічі таки проводили ремонтні роботи. Але тут теж місцями треба перекласти покриття, говорить Віктор Черниш. За розрахунками спеціалістів, на повну заміну потрібно мінімум 15 мільйонів гривень. А перегони на картодромі Полтава триватимуть. Цьогоріч, наприклад, тут заплановано 21 змагання в рамках Чемпіонату України з різних категорій технічних видів спорту. І в студії програми «Про нагальне» вже наші гості. Перше – це Юрій Яковенко, тренер автогонщика. Пізніше до нас долучиться батько чемпіона з картингу. Ну, а ще на зв'язку з нами Андрій Проходько, гонщик і організатор автомобільних змагань. Ну, мабуть, почнемо з Андрія, тому що він у нас на телефонному зв'язку, з вашого дозволу. Так, Андрію, добрий вечір, вітаю в ефірі. Добрий. Так, цікаво буде послухати вашу думку. От чи потрібен ремонт як і тих трибун, підтрибунних приміщень картодрому Полтава, так і взагалі всього цього комплексу, тому що територія величезна, і ми розуміємо, що це не тільки будівля. Чи потрібні там ці та будь-які інші ремонтні роботи?
Ну, конечно, они нужны, поэтому мы создавали, подавали проекты и участвовали для того, чтобы победить, чтобы это сделать. Потому что если завалится вот эта вся трибуна большая, аналогов которой нету вообще в Украине именно на спортобъекте с такой инфраструктурой, то и пойдет все дальше, и трассы дальше не будет, и просто будем потом вспоминать, какой хороший картодром у нас и был. Поэтому и это, по крайней мере, сейчас самая малая часть, чтобы сохранить его, чтобы оно еще столько же лет простояло. А от, можливо, невелике уточнення, якщо є інформація, ось цей анонсований ремонт, реконструкція, точніше, вона торкнеться лише трибуни, чи, можливо, і полотна картодрому, можливо, ще є чогось. Чи тільки ми маємо на увазі ось цю от будівлю, підтрибунні і трибунні приміщення? Ну, в даному випадку зараз тільки трибуна, тому що підходити к полотну треба з професіональним підходом і повинні бути чуть інші спеціалісти, які іменно розробляють і строять спортивні траси. Ну, поки тільки давайте закінчимо з трибун, ну, хоча б закінчимо з трибуни, а потім будемо вже піднімати популяризацію цих дисциплін і займатися потім вже полотном. Тому що полотном треба одразу, ну, повністю один кілометр пересилається, обновлятися повинна безпечність, і по ребрики це чуть складніше процес. Легше почати з трибуни, а потім займатися вже трасою. Ну, тобто поступово про все, да, я да, зрозуміла. Так, да, поетапно, так. Да. Угу. А чи плануєте, до речі, в рамках цих робіт, можливо, трохи розширити ці трибуни, збільшити кількість глядацьких місць, тому що, ну, коли проходять змагання, ну, звичайно, зараз карантин, ми розуміємо, що зараз трохи інші реальності, спортивні заходи і так далі, але тим не менш, от, можливо, стане трохи більше місць для глядачів, чи виключно проходяться от по тому, що є вже зараз? Ну, я не думаю, що понадобиться увеличення, тут треба її просто сохранити і восстановити. А увеличення міст появиться тільки в связи з тим, що всі лавочки будуть ровні і можна буде спокійно на всіх містах. Угу. Я не думаю, що потрібно прямо увеличувати, тому що міст, ну, достатньо. Вистачає, зрозуміло. А є інші, скажімо так, не менш проблемні нюанси з приводу картодрому Лтава? Ну, поки що так говоримо про будівлю, а можливо є ще не менш такі важливі, такі актуальні проблеми, пов'язані з картодромом, які також потрібно, ну, можливо, досить вже нагально вирішувати і досить швидко? Ну, це вже далі своїми силами, я думаю, будемо встановлювати. Треба і туалетом зайнятися, іменно своїм приміщенням туалету. Ну, це хоча б вже можна своїми силами зробити, і ремонт в приміщеннях, і проводка, і освещення. Ну, це вже далі, це посильно своїми силами. А от таке іменно глобальне, то тільки КП. Угу. Ну, також, що так пригадую, попередньо були певні ще такі земельні питання з приводу картодрому, начебто там щось не могли поділити з приводу земельних питань. А в це, скажімо так, є якісь наразі якісь такі проблеми, які, можливо, стануть на заваді будь-яких взагалі капітальних, поточних робіт, пов'язані з картодромом Лтава? Ну, насколько я помню, и все, что я узнал, это благодаря бюджету участия города, в котором мы победили, потом навели порядок, и все с документами стало теперь прозрачно и понятно. Зараз проблем наразі таких немає. Проблем, да, да. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую, Андрію, що долучилися хоча б в такому варіанті. Шкода, що на відеозв'язку не вийшла. Але тим не менше, я думаю, важливі речі проговорили. Те, що так, у нас також що люди пишуть, запитують. Тому дуже дякую, що долучилися. Можливо, ще щось хочете зазначити з приводу актуальності і важливості взагалі тих ремонтів, тих робіт, які потрібно проводити, і що очікує далі наш картодром? Ну, тут важно все-таки сохранить картодром, именно потому что это изюминка для города. Мы все боремся и ищем, чем привлечь туристов и поднять туристичность нашего города. Но на самом деле, когда на соревнования там по картингу приезжают по 1000 именно и зрителей, и болельщиков, и механиков, и пилотов, и на гонки и так далее, то это поднимает, во-первых, на туристичность, наполнение нашего города. Это первое. Второе, не имея аналогов в стране, как бы не сохранить такой картодром было бы очень глупо со стороны наших жителей города и вообще как бы нас всех. Вот, потому что это должно быть, и молодежи тоже надо где-то заниматься, расти, развиваться, и, ну, чтобы хотя бы было какое-то понимание. Ну, и также не забываем про популяризацию правил безопасности дорожного движения, что имея быстрые машины, а машин очень много спортивных, не только там в Полтаве, но и в области, то надо приезжать, заниматься, тренироваться, ездить по таким спортивным объектам, а не по дорогам вообще. Угу.
Так, це важливе так зауваження. Дуже дякую, що доєдналися, що з нами поговорили. З нами на зв'язку Андрій Приходько, гонщик і також організатор автомобільних змагань. Юрію, до вас тепер. Так, почули ще трошки більше інформації безпосередньо від Андрія. Він розповів так про ті роботи, які плануються, про те, що наразі у нас відбувається. А взагалі, от якщо з вашої точки зору, знаєте, більше з такої вже тренерської, от наскільки все погано або ще не так погано з нашим полтавським картодромом Полтава, ну так, бачимо, що будівля ну не в найкращому стані, а загалом, якщо говорити про будівлі, про траси, ті, що бачимо, про інші приміщення, так, що взагалі з цією територією. Як оцінюєте загалом ось цей комплекс? Ну, почну з трибуни. Повністю підтримую і директора картодрома, то, що він хоче зробити, і то, що говорив Андрій, трибуну треба спасати, поки вона ще стоїть. Потому что я как бы не сильный строитель. Ну так, если бетон рушится, то рушится и металлоконструкция, ржавчина. Ржавчина пошла, начинается лопаться бетон. Здание падает. Слава Богу, оно еще не упало. Второй момент, если так уже разбираться по состоянию трибуны и вообще так, общая фраза инфраструктуры, то правильно сказал Андрей, это надо делать проводку. Силовую, не то, что там она лежит сделанная. Надо делать туалет, надо делать мойку, надо трассу, понятно, это будет следующим этапом после трибуны, делать безопасной. Простой пример. Ну, туалет, извините, две точки. А людей сколько приезжает? Здесь набагато, не в карантин. Да, второй момент немаловажный. Электрика, она слабая, выбивает. Компрессоры не тянут накачать колеса. Второй момент. После дождя помыть машины, напор вообще еле-еле, душа в теле. Благо, перед последней вот этой по весне сломалась эта труба, прорвала, закрыли там, своими силами спасли, потому что соревнования на носу, сделали ту воду несчастную. Но где мы это все моем? Возле туалета напрямую. Почему бы не развивать цивильную, так сказать, мойку с подачей воды? Идем дальше. Если так уже браться инфраструктуру, я бы вообще в корне поменял бы план размещения спортсменов на картодроме, которые приезжают. Ну, это надо просто сесть со специалистами и с директором спланировать, куда заезжать. Там площадка есть, но, как я насколько слышал, там электропроводка, высоковольтная линия, что типа нельзя. Но она пустует. Дальше надо бы сделать съезд-заезд. Все в одну точку сбивается, встречные потоки, все неорганизовано. Тут такое все временное. Если на то пошло, то, что мы были при Советском Союзе одной из лучших трасс, это да, но это история. Прошло 30 лет. Скоростя увеличиваются, спортсмены и машины становятся быстрыми, а трасса как бы по техсостоянию, по безопасности, она завышается далеко не отвечает. Она уходит в историю, она просто не соответствует. Простой пример, если кому-то интересно, пускай приедет через 2 недели в Каменском, будет гонка картинговая, и посмотрит, как она оборудована. Це вже за новими стандартами, новими. Вона построена так, як требується, хоча б для картинга. С'їзди, заїзди, техзона і, саме головне, безпечність для спортсмена. Були случаї в Києві теж, вроді би сітка є, вроді би покришки, але чому-то спортсмени виїжджали туди аж к зрителям. Все, нам, все это реально сделать, это не так много денег нужно, но надо делать. У нас, до речі, коментарі залишають під нашою трансляцією. Пише Мар'яна Лісова: якщо відремонтувати картодром, то він би міг стати візитівкою Полтави. Ну, дійсно так. Певно, ви не спережете в цьому цієї тези. Також пише Олександр Кусков: можливо, треба передати картодром в приватні руки, щоб прийшов інвестор і був зацікавлений в його розвитку. Ну, тут, певно, так, питання з приводу тих всіх бюрократичних норм, щоб... Було простіше це робити. Було простіше робити, якби в приватні ну, руки. Ну, як би сказати, просто коли воно своє, воно ближче к тілу, так скажем. Ну, ведь можна же как бы совместно, часть государственная, часть частная. Простой пример. Если частник хочет там развивать своє, например, прокат. Приходите, катайтесь. Можно как на из опыта международных посещений трасс, на каждой трассе есть прокатные карты.
Люди просто приходят с компанией разными, встречаются и организуют местные соревнования. Ну, допустим, фирма там пирожки и фирма яблоки встретились, разыграли какой-то кубок. И получается призовой какой-то фонд. Простой пример. Люди здесь, на трассе, на картинке, ну, как говорится, скажу по-народному, спускают свой пар. В городе не гоняем, а вот здесь показываем, оттачиваем мастерство. Почему бы людям, тех, кто в городе лихачит, если ты такой мастер спорта, в кавычках, приедь проявай на картодром, себя. Покажи, докажи. И все становится ясно. А на самом деле мы только то, что умеем нажимать, да более мощные машины между машинами, между пешеходами. Угу. Вот и все. Ще додають в коментарі також Мар'яна Лісова, це до тези про приватні руки. Пише, у нас такі інвестори, що тільки розкрадати можуть. Ну, то може погані інвестори попадаються. Якщо інвестор хоче, якщо він хоче, як говориться, зараз діє, прозрачно зроби, покажи, читайтесь. Сделайте аудит, что вы, куда вы и как вы. Ну, просто, если... Я простой пример беру насчет инвесторов. Это мои коллеги из Белоруссии рассказали, как батька построил новый картодром. Почему новый? Потому что хотели забрать старый картодром. Ну, он бы находился почти как картодром наш в Полтаве, почти в городе уже. Его хотели забрать землю под строительство жилых районов, магазинов, там, какой-то инфраструктуры. И пришли же к президенту решать этот вопрос. И встречается президент Федерации автоспорта. И он говорит, я вас помирю. Вам нужна земля? Вам будет земля. Я отдам эту землю с-под картодрома. И вам дам землю. Но сначала инвестор построит картодром, и картодром принимать будет не я и не комиссия, а спортсмены. Ну, ті, хто зацікавлені в цьому вперше. У нас забрали, нам построили. Як построили, що зробили, от вони будуть приймати. От коли вони підпишуть, тоді я підпишу, ось тут построїте те, що ви хочете. Я вам тобто виходи є, варіанти конечно. Є. І ще таке питання, уточнююче останнє питання. Чи комфортно самим спортсменам безпосередньо працювати на цьому картодромі, ну, починаючи з тих боксів, так, в яких вони перебувають, і закінчуючи стартами вже безпосередньо. От з приводу от спортивної такої сторони, що не менш важливо, бо глядачі по одному це все сприймають, там туалети, логістика, а от спортивний певний дух тут не має заплямовуватися. Ну, правильно сказали, що для зрителей нужно одно, а спортсмену нужно другое. Я ще раз повторяю, що нужно сделать реконструкцию технической зоны. Это вода, электрика в закрытом парке. По всем международным требованиям, где стоит повадка, там есть закрытые щитовые электрические. Не надо тянуть кабель через весь картодром электрический. По нему ездят. Понимаете? И все набиваются на вот эту площадку, как в рукавичку. Сказку помните такую? Все туда влезли, только мышка не влезла. Не дай Боже, что-то по нормативам, это просто не годится ни в какие ворота. Насчет пожара имею в виду. А замыкание, вы представляете, в одну розетку, в катушку, включается 5 других потребителей. Что-то проводка-то сделает. Просто... Благо, що воно так ще живе і як-то дишить, без всяких витримує. Витримує, да. Но на самом деле все надо реконструювати. Там же место є, надо просто, это моє предложение, моє видение, где вот эта стела стоит, как-то ее обрезать, сделать уже, но зато будет место больше для спортсменов. Перерыть эти, заложить кабеля, заложить эти щитовые, поставить, что открываешь, включаешь, все цивильно, как положено. В хороших картодромах даже пневмо канал есть, чтобы подкачать колеса, не надо свои компрессоры. Есть один центральный компрессор, люди приезжают, платят за свет, за компрессор, за воду, но все включено, они в любой момент, раз, есть воздух, раз, есть вода, без проблем. Ну, поки що говоримо это, тільки да, это про слишком... трибуни і підтрибунні приміщення. Ні, трибуну треба робити. Чому вона рухне? Тоді... Не буде боксу, не буде нічого. Подивимося з цього, як все буде вирішено відповідно. Хай спочатку тендер пройде, всі ці да. Певні бюрократичні моменти, документаційні. А далі вже будемо дивитися на те, як виконують. І, я думаю, ви та інші спортсмени і взагалі всі люди, які долучені до роботи і до спорту безпосередньо на картодромі Лтава, ви будете далі цю всю тему піднімати, конечно, і озвучувати. Тому
чому дякую, що ви прийшли зі свого боку, озвучили, що досить важливо так було почути. Нагадую нашим телеглядачам, Юрій Яковенко, тренер автогонщика, з нами зараз в студії. Ну і ми також ще поспілкувалися з полтавцями з приводу картодрому Лтава і те, як сприймають полтавці взагалі цей об'єкт. Давайте послухаємо коментарі. Да, ходив би. Ну, чесно, я ніколи не бачив, але б я з радістю подивився би на це все дійство. Мабуть, це дуже цікаво. Ну, звичайно, тому що чим більше культурних, спортивних у нас таких об'єктів в місті, тим у нас будуть і полтавці більш розвинуті і в спорті, і в культурі. Так що я підтримую. Ні разу там не був і не приходив би. Дякую. Ну, звичайно, ходила. Хоча в мене онука. Ну, а я б ходила. Дуже цікаво. Ну, це дає змогу будь-кому займатися цікавим видом спорту, адреналін направляти туди, куди потрібно, а не де-не-де. Думаю, що іноді так. Місту взагалі потрібні якісь розваги, більше культурних місць, тому що у нас зараз є, у нас, в принципі, театр, більше нема куди сходити. Тому я думаю, що в будь-якому випадку це дуже гарна ідея. Так, звісно. Любое розвиття, любое новшество і все, що буде нове, це завжди цікаво, завжди потрібно і важливо. Дуже гарна ідея. Люблю швидкість, люблю їздити, і це взагалі дуже була гарна ідея. Думаю, було б дуже багато людей, які б з задоволенням витратили на це свої кошти і відпочили як з друзями, так і з своєю родиною. Я тільки за завжди, завжди позитив, завжди за. І програма про нагальне з нами наш наступний гість Валерій Онищенко, батько чемпіона з картингу, семирічного, а вже чемпіона з картингу. Вже не чемпіон. Вже вище? Краще? Ні, поки тільки перший взрослий у нас. Ну, тим не менш. Вже, я так розумію, на картодромі нашому полтавському багато часу проводити і бачити, як, в якому він стані. Цікава ваша думка, як оцінюєте наш полтавський картодром і те, що бачите, коли приходите туди? На нашому картодромі треба ремонтувати повністю все. Нету ні одного місця, куди б, мабуть, не повинен був зайти строїтель. Вот единственное место, которое удалось отремонтировать своими силами, это наш бокс. Это вот был тренер. Безпосередньо ваш, маєте на увазі, да, так? Да, там, да. Именно наш бокс. То есть мы его своими силами покрасили, побелили, поменяли там проводку. Вот, и там находятся наши дети, которые участвуют и отстаивают наш город. А загалом все інше? Все інше. Показати нічого. Навіть так, от взагалі нічого. Те, що показували, от трещини, арматура, все валиться, сипеться. Для зручності, що б хотілося бачити безпосередньо самим спортсменам для своїх дітей? Ну, от попередній спікер Юрій там говорив там про одні речі, так, про безпеку, про проводку, про заїзди-з'їзди. Можливо, ви щось інше виокремлюєте, те, що важливо розуміти, і те, що взагалі мати потрібно на картодромі? На картодром починається зі стели. Тобто, треба почати хоча б з такого, з мінімального. Трибуна – це взагалі, звісно, люди приходять, ну, сісти нікуди. От. Туалет з душом, звісно, приїжджає вся страна, тобто зібрати чемпіонат України, людям покупатися ніде. В туалет зайти, ну, дуже б хотілося, щоб прийшли ті люди, які будуть голосувати проти ремонту, і подивились туалет, куди ходять діти. От щоб це зняли і показали, куди ходять наші діти. У нас ще коментарі, я зачитаю, бо дуже активно стало писати з приводу цієї проблеми. Пише Діана Литвиненко, знаючи динаміку освоєння коштів, реалістичний сценарій такий, що виділені кошти знову спрямують куди потрібніше. Такий залишила коментар. Андрій Полтава також ще залишив, чесні руки – це майбутнє для 9-поверхівок. Юрій говорить правду, ну, це з приводу попереднього, так, спікера, з попередній тези. І Ірина Кірінтас пише, шкода бачити такий стан, коли був одним із найкращим
так, як і мототрек. Ну, мототрек – це взагалі зовсім інша тема, так, зовсім інша проблема. Тут зараз хоча б з картодромом так нам розібратися. Говорили за бокси. От ви свій провели в той стан, який могли провести, навели лад, а загалом для розуміння, в якому стані тоді інші бокси і що бачать спортсмени, коли туди заїжджають. Вони бачать те, що ви знімали на трибунах. Состояння то же саме, тільки в боксах. Валяться стіни, все то же саме. Обсипається, краска сипеться, все то же саме. Тобто аварійність... Тільки в боксах і все. Аварійність присутня, да. Все одно. Якщо, знаєте, дуже часто говорили, і коли сюжет готували, дуже часто чують насправді такі тези, що полтавський картодром вважають одним із найкращих взагалі в Україні. От якщо наш полтавський один із найкращих, боюся спитати, а що ж тоді в інших містах України? Там ще гірше, чи як ситуація? Ну, вважається найкращий не іменно стан картодрома, а сама траса. Смотровая зона. То есть именно вот у нас так получается, что до обеда солнце светит на трибуну, уже в обед оно за трибуной. И когда плюс 40 на улице, вы сидите в тени, и вас продувает воздух, и вам видно всю трассу. Такого нема ніде. От ми участвуємо на чайці, от картодром. Там, коли ми дивимося за своїми пілотами, люди ходять там на гаражі, вилазять на криші. От смотрової зони пілота не видно. Він стартує, уїжджає і потім просто виїжджає. В Кам'янському ми стоїмо під відкритим небом. Хоча там траса хороша, все нове, там душі, туалети, там все зроблено дуже добре. Які б виділили, можливо, тоді кращі картодроми в Україні на противагу нашому полтавському? Що б, чому б хотілося повчитися, можливо, в інших міст? Чи навпаки немає чому Зділити навчитися? Зробити просто ремонт, просто його спасти і все. Тобто навіть нічого такого... От траса ідеальна, все добре, просто його привести в повний порядок. І оновити потрібно. Так, да, його потрібно спасати зараз. Навіть от, рятувати, тобто да, є, тому, що є ризик, це говорить. Так, тому що це треба було робити вже вчора. Є ризики для... Тому що може бути пізно вже завтра. Мається на увазі що? Може обвалитися будівля просто? Так, да, ну ви ж самі все знімали. Все це може впасти? Так, да, це да, ж ну, вже як би заходить за все вже, ну, обсипається, метал ржавіє. Ну, ви ж все показували, тобто там додати нічого особо вже. І, до речі, ми ще от дуже часто говорили полтавці про те, що це дійсно така от візитівка Полтави, Полтавщини, цей картодром, коли, ну, знову ж таки, не в коронавірусній всі цій ситуації, але тим не менш, туди багато приїздять, багато там займаються людей, я так розумію. Ну, тобто цей картодром не тільки для спортсменів, а й взагалі для жителів Полтавщини доволі таки часто відвідувана локація. Ну, там люди ходять, гуляють. От, ну, наш картодром, от нашу трасу люблять всі пілоти. Всі. От іменно полтавську трасу. Це я вам можу сказати з повною відповідальністю. Іменно от наша траса, от під Полтаву люблять. От, ну, всіх возмущає состояние, тому що, ну, їхні діти ж знаходяться в боксах, в яких просто страшно заходити. Ну і, до речі, ще ми робили таке невелике соцопитування в телеграм-каналі нашому з приводу того, от, про відвідування взагалі картодрому, і, певно, можливо, такому більш туристичному, такому от візуальній складовій, бо досить багато можна було побачити насправді людей, коли до коронавірусу, в 19-18 роках, коли проходиш на змагання. І на от питання цікаво подивитися, так, от ходили б на автомобільні прогони, на картодром Полтава, якби він був в кращому стані. 72% сказали, що так, ходив би, 14 дні, і ще 14 можливо, але от є бажання таке у людей ходити і бачити краще, ніж те, що є станом на зараз. Так, ще останній коментар зачитаю до цього частини. Березницький Костянтин пише, як думаєте, чому саме зараз спохватилося робити ремонти? Чому ще 10 років назад ця тема не була у всіх на слуху? Ну, якщо можете... Лучше пізно, чим ніколи, я вважаю. Тобто хоча б ну, через 10 років. Я коментарі це не можу поняти. Ну, то есть, надо, якщо мовчали вчора, то мовчати і сьогодні. Пусть воно все завалиться. Ну, не знаю, чим чоловік мотивує свої
коментарі. Ну, можливо, певний, можливо, тут думають якийсь підтекст, чому саме зараз взялися під щось, тому, під що спасати конкретно якісь моменти. Тому що треба спасати вже. Тобто саме аварійність будівлі, ну, я думаю, викликає, да, ці всі ремонтні роботи. Дякую, що ви прийшли і розказали ще свого боку те, що ви бачите, наголосили. А ми бачимо, що ситуація досить погана, її потрібно виправляти. І я нагадаю, що в студії програми «Про Нагальне» з нами Валерія Нищенко, батько чемпіона з картингу. Сподіваємося, що скоро пройде тендер і насправді візьметься за і трибуни, і підтрибунні приміщення, і картодром ми вже не побачимо таким, яким ми зазняли для нашого сюжету, для нашого ефіру. Ну і поступово ми переходимо до наступної теми розмови. Це вже транспортні проблеми. Вони сталися в Щербинях. І давайте подивимося сюжет відповідно на цю тему. Зі спецперепустками в руках о 7 ранку мешканці села Щербані вийшли на зупинку та чекали маршрутне таксі, яке б мало відвести їх до міста. Та замість того, аби доправити людей до Полтави, на зупинку під'їхав водій і повідомив, транспорт у звичному для людей режимі курсувати не буде, але він може довести їх за окрему плату. Мешканців така поведінка обурила. Вони зауважують, з перевізником Миколою Шупиком у них завжди були проблеми. Очень долго продолжается. Перевозчик наш Шупик, він їздить, як йому заманеться. Тобто він може виїхати на рейс, може не виїхати на рейс. Якщо вчора водитель об'являв маршрутки Полтава-Щербані, він виїде, буде три рейси робити, як відвести людей на роботу, в садик, в дитячі сади, то утром цього не случилось. Дехто говорив з людей на зупинці, що водій попередив ще вчора вечором, але ну, деяких мешканців, що маршрутка буде на приколі. Хочете, я буду вас возити своїм власним автомобілем по 20 гривень. Ми були вимушені шукати шляхи добирання до роботи, тому що роботу ніхто не відміняв, тому потрібно було якось добиратися до роботи. Дітей до школи взагалі не повезли. Маршрут Полтава-Щербані обслуговує ФОП Микола Шупик. Перевізник говорить, нині йому невигідно щодня виводити транспорт на маршрут. Наразі це збитково. Я попросив, заяву написав просику, попросити до компенсацію надати 1000 гривень в день, я буду їздити, возити всіх безплатно, щоб зарплата була і заправить машина. Мені відповіді немає. В тому році компенсували сільські ради проїзд врачів і всіх на світі, можуть безплатно. В цьому році ця сезона є заборона, а її ніхто не відмінив, немає відміни, є тільки заборона. У Щербанівській сільській раді кажуть, про проблему знають, адже не тільки цей перевізник не вийшов на маршрут. Звернення його керівництво бачило, але без рішення сесії самовільно кошти вони дати не можуть. Відповідно до звернення, так, звертався Шупик, він подав коротенький лист, в якому просив компенсувати 1000 гривень в день. О, одноосібно, ні я, ні голова це питання не вирішує, скажімо так, тому що любе виділення коштів на той чи інший напрямок – це сесійне питання. І нагадаю нашим телеглядачам, прямий етер «Про Нагальне» можете дивитися не тільки з екранів телевізорів, а й офіційній групі телеканалу «Центральний» у Фейсбуці. Там ви можете залишати і ваші коментарі чи питання. І в студії програми «Про Нагальне» вже наш наступний гість, який з нами говорить на тему транспортного колапсу такого своєрідного в Щербанях, депутат Щербанівської ОТГ Володимир Пасічко. Добре. Розкажіть, чому з перевізником проблеми, що з маршрутом, є транспорт чи немає? Ну, про ті проблеми, з якими стикнулися мешканці села Щербані, дуже гарно розповіли у вашому сюжеті. Для об'єктивності я хотів би зазначити, що з цими проблемами стикнулися не лише мешканці нашого села. Якщо відслідковувати зараз соціальні мережі, то ми бачимо, що з маршрутів зійшов і припинили перевозити пасажирів не лише перевізник, який курсує до Щербанів, але й багато інших перевізників по нашій області. Але саме в нашому населеному пункті, саме в Щербанях, це не було такого розголосу. Люди почали звертатися до засобів масової інформації через те, що протягом останніх років мешканці села Щербані досить часто отримували такі неприємні несподіванки від даного перевізника. Це по-перше. І по-друге, що мешканці Щербані дуже є чуттєвими до таких транспортних проблем.
у напрямку до міста Полтави. Справа в тому, що хоча село Щербані і в адміністративному плані воно знаходиться окремо в Щербанівській ОТГ, але фактично ми є околицею міста Полтави. У нас межа з містом Полтави проходить по одній вулиці, частина будинків, на якій відноситься до Щербанів, частина до міста Полтави. В зв'язку з цим ми практично, мешканці села Щербані, практично повністю інтегровані і в економічне, і в суспільне, і в культурне життя міста Полтави. Так, про це і в сюжеті говорили місцеві жителі. Так, тому і на роботу, і в дитячі садочки, і в навчальні заклади щодня мешканцям потрібно добиратися. Тому так люди так боляче відреагували на відсутність транспорту на даному маршруті. Перевізник говорить, що просить компенсацію 1000 гривень на день. Говорить, що раніше її надавали. Чи дійсно є така компенсація? Немає? І взагалі можуть надавати перевізникам у зв'язку з коронавірусом, перевезенням лікарів і всіх, кого можна перевозити наразі? На жаль, ми вже переживаємо не перший локдаун. І, наскільки я знаю, минулого локдауну справді була така компенсація перевізникам, які курсують територію Щербанівської ОТГ, за рахунок бюджету сільської ради надавали таку компенсацію, тому зараз перевізник справді розраховував знову ж таки на дану компенсацію. З іншого боку, через Щербані на території нашої громади курсують ще декілька перевізників, які продовжили перевезення пасажирів без вимоги щодо компенсації їм вартості перевезень. Тобто тут таке питання в залежності від перевізника. Угу. Для розуміння, зараз можна якось добратися, доїхати тим людям, звичайно, які можуть користуватися громадським транспортом у зв'язку з червоною зоною, взагалі з Полтави до Щербанів, Щербанів до Полтави. Є транспорт, яким можна доїхати? Так, на щастя, ми звернулися до керівництва районної державної адміністрації, яке є на даний час організатором перевезень на маршрутах по території нашої громади, в тому числі на маршруті Полтава, Щербані, Тютюнники, і вони досить оперативно відреагували на цю проблему, зустрілися з перевізником і знайшли порозуміння. І з понеділка даний перевізник разом з іншими виїхав на маршрут і також в часових обмеженнях там до 10-ї години після 16-ї години, правда, за трохи вищу ціну, продовжив перевозити мешканців Щербанів до Полтави і зворотньому напрямку. Тобто на даний час проблема якби вирішена. Угу. Але, тобто, той самий перевізник, так, який відмовлявся, правильно, Шупик? Так, так. Він зараз і виходить на маршрути. Так. І до ефіру ви трошки вже встигли зазначити, що але постійно певні такі курйози виникають, транспортні і проблеми. Чи може взагалі на перевізника повпливати, або Щербанівська рада, або якийсь інший орган для того, щоб він виконував ці умови, з яких які він просто погодився виконувати у зв'язку з тим договором і з тими послугами, які він надає? Взагалі, організатором перевезень на даному маршруті, як і на всіх інших приміських маршрутах, раніше була обласна державна адміністрація, зараз районна державна адміністрація. Я особисто і мешканці Щербанів маємо дуже такий великий досвід спілкування з організатором перевезень на даному конкретному маршруті, починаючи з 2018 року ми постійно зверталися і письмово, і ходили на зустрічі з керівниками спочатку обласної державної адміністрації, пізніше з районної державної адміністрації, коли вона вже стала організатором перевезень на даному маршруті. У нас було два прохання, досить простих. Це поставити на даний маршрут більшу кількість автобусів. Зараз там курсує один автобус. Ми хотіли, щоб туди додали ще один автобус, оскільки вранці просто нереально добратися до Полтави, і зменшили вартість проїзду. На превеликий жаль, в 2018 році ми не знайшли порозуміння з тодішнім керівництвом районної державної адміністрації. Вони нам не допомогли вирішити дані питання. Тому ми змушені були звернутися тоді за підтримкою до тодішнього керівництва Полтавської міської ради. І, на щастя, вони пішли нам на зустріч. Завдяки їхній допомозі у нас з'явився міський маршрут, який зараз їздить до так званих ближніх Щербанів. Це 22-й маршрут. Перевізник Шевчук, до речі, сюжет
про даний маршрут. Його спочатку відкрили, потім хотіли закрити через суд, пізніше закривали вже нинішня влада. Ну, своя пригода, певно. Так, там свої такі перипетії, також був на вашому телеканалі. Тобто, в даному випадку частково вирішити транспортні проблеми села Щербані нам допомогло місто Полтава через завдяки запровадженню 22-го маршруту. Це частково лише вирішило нашу проблему. Нам вдалося розвантажити транспортні засоби, які ходять до Полтави зворотньому напрямку. Зараз, на щастя, вже мешканці Щербанів можуть нормально добратися. Ну, за винятком цього періоду, коли не їздив перевізник Шупик. Тобто, можуть доїхати до міста Полтави і зворотньому напрямку. І на даний час у нас залишилась проблема вартості проїзду. Ми, знову ж таки, раніше неодноразово зверталися до організатора перевезень, до районної державної адміністрації, і ми не знаходили порозуміння. На щастя, не так давно ми звернулися до нинішніх керівників районної державної адміністрації і, знову ж таки, знайшли порозуміння з їхнього боку. Буквально тижня два тому у нас була така робоча зустріч в районі державної адміністрації з перевізниками, з керівництвом нашого сільської ради, з перевізником Шупиком, і він погодився знизити вартість проїзду з 10 гривень до 8 гривень. В принципі, ця вартість проїзду нас влаштовує. Тобто зараз 8 гривень коштує проїзд? Так, зараз 8 гривень. На період локдауну 10 гривень, а взагалі після закінчення локдауну проїзд буде коштувати 8 гривень. І це, в принципі, така оптимальна ціна, яка задовольняє і мешканців з одного боку, і самого перевізника. Угу. Ще пише нам коментар Михайло Буколов. Що кажуть з приводу цієї проблеми в Полтавській міській раді? До них зверталися, так як цей маршрут вигідний для обох сторін, люди їздять на роботи, садочки і так далі. Ну, я так розумію, з районною радою вирішили. Звичайно, організатором перевезень є районна державна адміністрація, тому до Полтавської міської ради ми не зверталися, вона не має жодних повноважень у вирішенні тих питань щодо даного маршруту. Тобто зараз, наразі, проблем, в принципі, вже немає з перевезенням жителів села Щербані або полтавців в інший напрямок. Так, на щастя, на даний момент ми більш-менш вирішили всі проблеми, які турбували мешканців Щербанів. Стабілізувалося. Да, дана ситуація стабілізувалася. Будемо надіятись, що так буде продовжуватися і надалі. Але проїзд 8 гривень. Тепер, знаєте, полтавці, які їдуть в Росошинці, з Росошинець. Ну, я думаю, там же люди знають. Ні, до Росошинець якраз це до Росошинець у нас курсує міський транспорт. Так. Туди 5 гривень, а до Щербанів, хоча це відстань від Щербанів і до Росошинців практично ідентична, тому, але все одно до Росошинців на міському транспорті по 5 гривень, а до Щербанів на приміському по 8. То це зауважили, це і тепер важливо. Хай тепер знають так і люди, щоб розуміли, скільки давати, бо можуть і не договорити ж водії, якщо що. Дякую, що прийшли, розказали про ситуацію. Сподіваємося, далі вам таких проблем не буде. Я нагадаю, що ми говорили про транспортні проблеми в Щербанях, які вже на сьогодні вирішилися. І в студії програми «Про нагальне» з нами Володимир Пасічко, депутат Щербанівської ОТГ. На цьому ми завершуємо. Нагадаю, це була інформаційно-аналітична програма «Про нагальне». Я її ведуча Анна Морозова. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і побачимося в наступних ефірах.